Будинок Сергія Степановича зазнав руйнувань під час російських обстрілів 31 грудня 2022 року. Ракета влучила прямо в його подвір'я, знищивши дві автівки. Я стояв за стіною, мене просто этот сам. Спочатку такий тріск був, я такого тріска в житті не. А потім тільки думаю, нічого собі, где-то рядом. А потім тільки бабах морду, і я в відключці. Скільки пролежав під завалами, не пам'ятає. Згадує, як вибирався самотужки. Пізніше його забрала швидка. Наступного дня приїхав, аби подивитися на свій будинок. Поки його не було, ремонтні бригади зашили ОСБ-плитами вікна там, де це було можливо. Ви знаєте, не то, що другий раз родився, а третій раз. Тому... І тут був Красний Крест. Какой-то там начальник, он меня и перевязал еще второй раз. Вам через день еще надо будет. Волонтери надавали медичну і психологічну допомогу. Також організувалися дві ремонтні бригади, які задіяні у відновленні будинків, розповідає волонтер. Да, тент, ну от кришу от накрили. Кришу встановлюємо, зашиваємо, встановлюємо окна, виносимо мусор і все. Ну, три дома вже встигли зробити. От, і як би в одній бригаді три чоловіка, в другій два. На сьогоднішній день поки. От так от 5 чоловік, я ще шестий, от по 3 чоловіка в кожній бригаді, 6 чоловік виконують цю роботу. Дехто з жителів, отримавши будівельні матеріали від місцевої влади, відновлює будинки власними силами. Бригади ж спочатку ремонтують ті будівлі, які менш пошкоджені, аби одразу охопити більше хатин. Вже допомогли відновити 20 будинків. Роздали та використали приблизно 250 ОСБ-плит, говорить працівник ще однієї бригади «Деспілот» Євген. В команді комунальників до 10 людей. Темпи ви видавали, самі ставили, вони 6×4, 24 квадратних метри темпи, штук 150, мабуть. Пленки, рулони 3-4 роздали. Також на місці працювали 6 робітників Державного воєнізованого гірничорятувального загону. Головне завдання – демонтувати небезпечні частини конструкцій – шифер та стіни. Ми вже обслідували один із чердаків, тобто, потолок цілий, єдине, що треба убрати шифер, який не прикріплений. Цілий зложити для дальнейшого монтажа, а той, який повреждений, винести, убрати його, щоб він не нависав. Бригади планують працювати, допоки не допоможуть відновити пошкоджені будинки. На це, кажуть, ще точно піде кілька днів. Аби швидше впоратись, працюють з 9-ї ранку і допоки не стемніє. Нагадаємо, 31 грудня 2022 року російські війська обстрілювали Миколаїв ракетами «Іскандер», наслідок чого, зокрема, постраждали будинки приватного сектору. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.